Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. До Кременецької центральної районної лікарні вчора о 21:20 доставили дитину 2018 року народження. У неї лікарі діагностували термічні опіки грудної клітки лівої руки та ноги. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення облдержадміністрації Володимир Фаріончук. За його словами, причиною опіків є необережне поводження батьків дитини. Ми будемо відслідковувати цю тему. Сьогодні до 11 години працівники Тернопільської обласної аптеки номер 78 мають звільнити приміщення, каже завідувач цієї аптеки Ольга Жируха. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, в якому працівники повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз діє аптека, в приватне орендування. 6 лютого нашим кореспондентам керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич повідомила, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчився у 2016 році. Вчора голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. У 16-му році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите ситуацію, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і попробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки, як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи, всі підтверджуючи про те, що орендна плата платилася вчасно. Документи, які підтверджують сплату рахунків, нам показала завідувач обласної аптеки номер 78 Ольга Жируха. За її словами, востаннє за користування приміщення оплачували в жовтні 2018 року. Це в нас за серпень. Податки сплачені. Це що в нас є? Це за воду, за всі податки, які накладаються на приміщення дане, яке обслуговується комунальні власниці, на все оплачено. Міська рада говорить, що ми не оплачили про оренду. Це є інформація недостовірна в зв'язку з тим, що ми оплату маємо здійснену по вересень місяць, так як нам надавали матеріально-технічного забезпечення, а саме Фляк Олег Олегович нам рахуночки. От ми вже всі затвердили мокрими печатками, тобто роздрукували платежі з банку і також банк завірив. Останній платіж був проплачений нами у вересні, в зв'язку з тим, що не на вересні, а у жовтні, так як вони нам принесли даний платіж на проплату. До того часу вони просто не приносили, не виставляли нам рахуночки. Так що вони нехай виставляють рахуночки, ми їм проплатимо за весь період, який ми тут користувалися даним приміщенням. Аптека працює в звичному режимі, обслуговуємо населення міста. Тільки на даний момент відмовилися в обслуговуванні всіх соціальних проєктів, які ми на даний момент обслуговуємо. Лікарські засоби, які знаходяться в приміщенні аптеки на Руській 23-78, ми не складаємо упаковки, нічого ми не складаємо, ми з'їжджати не будемо. Керівник прес-служби Тернопільської міськради Мар'яна Зварич вчора прокоментувала ситуацію телефоном, бо перебувала у Києві. Термін його дії договору закінчиться 31 грудня 2016 року. Після цього часу жодних договорів продовження цієї аптеки не було. Щодо тих платіжок, які вони показують, вони платили не орендну плату. Це були просто вони оплачували кошти за фактичне використання майна. Вони здійснювали господарську діяльність на базі цього приміщення, і вони просто сплачували за фактичне використання майна. Це не є орендна плата. І варто зазначити, що з часу, коли приміщення має нового орендаря і визначено рішення виконавчого комітету, тобто це з осені 2018 року, жодних коштів від обласної аптеки до сьогоднішнього дня не перераховувалися і не поступали. Тобто з осені до сьогоднішнього дня вони не оплачують за приміщення жодної копійки. І ще раз хочу наголосити, що є рішення суду. Суд розглядав цю ситуацію, і він визнав, що комунальне підприємство Тернопільська обласна аптека номер 78 повинно звільнити приміщення встановленим судовим порядком.
Зазначу, 6 лютого Тернопільська державна комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Ми продовжимо відслідковувати цю тему. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Петро Гуменний сьогодні має оголосити рішення у справі щодо директора Галицького коледжу Марії Баб'юк. Про це він повідомив учора після того, як суд заслухав аргументи сторін щодо представлення до розгляду обвинувального акта. Зазначу, обвинувальний акт у кримінальному провадженні щодо Марії Баб'юк прокуратура області скерувала до суду 18 грудня 2018 року. Її підозрюють у шахрайстві та використанні підроблених документів і в тому, що за період з 1999 до 2017 років незаконно заволоділа коштами Тернопільської міськради на суму понад 69 тисяч гривень. Про це повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Наша кореспондентка Любов Гадомська слідкуватиме за перебігом подій і детальніше про це повідомимо о 13:30. На цьому у мене все. Бажаю всім вдалого дня і тільки позитивних подій сьогодні.